Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати сезон мотоблоком Кентавр, нагадую, 10 кінських сил. На жаль, немає в мене зараз борони, ну нічого, є ґрунтофреза та колеса, які я зробив до неї. Так що вологу будемо закривати фрезою, я виставлю колеса на заглублення десь 10 см і заодно потестуємо, чи справляться вони зі своєю задачею. Ширина колес 12 см. Є у нас дві ділянки. Перша ось така. Як бачимо, вже потріскалася земля і треба це все діло прикрити. І друга ділянка, я вам показував, як я нарізав під часник, мені його не прислали, пішов сніг і так ця ділянка пішла в зиму. Ну а зараз фрезою все підрівняємо і будемо на цьому місці садити картоплю. Сьогодні мені буде допомагати менший син Павлик. Ми починаємо, а вам приємного перегляду.
ну держи. Так. Сейчас я прийду, а ти знімеш, призуй колеса, понял? І так, як ми з вами побачили, колеса справилися зі своєю задачею. За першим проходом вони десь вгрузали в землю на 1-2 сантиметри. Ну а зараз ми пустили мотоблок вже по фрезерованій землі. І як бачимо, вони вгрузають на 2-3 сантиметри. Трохи більше. Тобто, взагалі-то нормально, але якщо я зробив би їх трішки ширше, було б взагалі ідеально. Наступного разу, коли я буду фрезерувати під картоплю десь до 20 сантиметрів, тоді фреза трохи нагортає по бокам землі, і це буде як баланс. Колеса будуть придавлювати і буде вирівнюватися земля. Ну, я думаю, це ми побачимо з вами. Якщо щось не вийде, тоді прийдеться мені трішки розширити самі колеса. Отак гарно ми сьогодні з сином попрацювали, закрили вологу, для вас познімали трохи відео. Ще трохи нам залишилось пару раз пройти і будемо йти відпочивати. На цьому закінчуємо своє відео з Павликом. Всім дякуємо за увагу, до нових зустрічей, всім мирного неба, пока!